97-му році, в листопаді місяці, ми зіграли свій перший матч плей-офф. Це був матч проти збірної Хорватії, ми програли його, не вийшли. Після того ще було 4 спроби після Хорватії, невдалих для нас. І слово плей-офф взагалі для українського вболівальника, це стало, знаєте, стало щось таким, як, ну, жахіттям, яким, знаєте, страшним сном. Тобто от плей-офф і все, і ми не проходимо, ми програємо, провалюємо, нам не щастить, сніг падає, м'ячі рикошети залітають, тобто були все. І от ми нарешті дійшли. 17 років ми чекали того переможного плей-оффу для нас. 5 спроб невдалих, 6-та вдала, але от сам прохід, він, ну, якби залишив багато запитань. Особливо з огляду на те, що нам доведеться грати в фінальній частині чемпіонату Європи, де команди будуть, ну, м'яко кажучи, сильніші за Словенію. Дмитро Поворознюк вирішив побудувати матеріал от про цей вихід на чемпіонат Європи, про поєдинок зі Словенією, про постфактум матчу зі Словенією, думки двох болівальників. Один, який, от як наші глядачі говорять про те, що, як наші експерти говорять про те, що, мовляв, результат головне, і інший, людина, яка все-таки дивиться з перспективою, і що нас чекає на Євро. Давайте послухаємо, що з цього вийшло. Ну що, який прогноз? Ну, слухай, який прогноз може бути? 2-0 Львові, при тому, що могло бути і 3-0, і 4-0, і по грі. Тому я думаю, що тільки перемога. Ну, да, да. Ну, у нас, в принципі, є Ремоленко, є Коноплянка. Федецького не забуває. Ще Федецький є, да, да. Ну, давай, тоді що? Перший раз, що вийшли із плей-офф? Давай, за перемогу. На мій погляд, навіть в Львові потенціал цієї збірної не в повній мірі розкрився. Дійсно, дуже багато всього в цей день важного для нашої збірної. Будем все вместе болеть. Эй! Да жёлтую надо. Ты бачишь, ну это будет такой матч сегодня, целый матч будет, все точно. Ну я не знаю. Ну... Будет бить, какие регбисты там играют, я не футболист. Борцы. Ну нічого, у нас теж там є кому потолкатися. Ми не планували грати з українцями у красивий футбол. Ми хотіли нав'язати супернику силову манеру гри. Щоб зупинити Ярмоленка та Коноплянку, треба грати щільно і не давати їм довго працювати з м'ячем. Ми хотіли битись. І така тактика дозволила забити швидкий гол. Ми домовлялися, що будемо атакувати і пресингувати суперника з перших секунд. У першому таймі ми грали набагато краще, а в Україні не було жодного моменту у атаці. Ну, слухай, ну просто, ну, на виїзді граємо, ну, непростий суперник, треба розуміти, ну, все нормально, зараз. Та куди нормально, стрій, вибиваємо м'яч просто, не контролюємо, нічого. Зараз отримаємо ще второй, третій, і підемо домой. Ми грали, мабуть, більше по счету. Такої тактики не було, тому що поле було не дуже, вони нас накривали, і щоб не обрізатися, ми просто били вперед. Як говорить Михайло Іванович, все залежить від того, як ти даш грати супернику. Видно, ми дали супернику почувствовати, ще раз повторю, ми пропустили швидкий м'яч, суддя посадил на свистки, было очень много стандартов, и это тоже сыграло свою роль. Ну, и длинные передачи, конечно, присутствовали, их было очень много. И, ну, мы играли на выезде с соперником, который хотел тоже выиграть, поэтому тут было одно, что выстоять, побороться и выйти дальше. Слухай, ну матч, ну треба зараз через себе, розумієш, ну пересилити себе, тут із собою боротьба йде, просто відбитися і все, це найголовніше зараз. Молодці хлопці, тримаються. Ні, ну класно, звісно, ну тільки смотри, ігри зовсім нету. Ну, що нам світить далі? От, да, ми зараз відбиваємося, але це не показатель. Де Коноплянка, де Ярмоленко, де всі моменти? Ми відбиваємося, як, ну, ти бачиш, як дворова не команда. Не проста команда. 15 років тому також так думали, що в нас там і Шевченко, і Ребров, і Батько. Закінчилося. Тому сьогодні, ну, б'ються як ніколи, мені здається. Молодці хлопці. Так, да, ну, опять же таки, з ким ми граємо? Не забуваємо. Ми граємо з якоюсь Словенією. Вообще... Це плей-офф. Ну, тут поганих команд не може бути. Якщо б там Словенія були останні в групі, вони ж треті все-таки, непоганий там на... склад. Все ожидали такую игру, мы там смотрели игры других сборных, они были ничуть не лучше. То есть это была чистая игра на результат, чисто прагматичная, тут никакой красоты вы не увидели с нашей стороны, поэтому тут была рубня, такая бойня, нас на это настраивали, и никто не говорил там о суперкомбинационной игре там какой-то. Тащи!
Браво, молодці, молодці. Все, на Євро вперше. Єлі забіли, чесне слово. Яка різниця, забили і там вже будемо потім вирішувати. Молодці, молодці. Я думаю, що ми заслужено будемо представляти Україну во Франції. Єдине, що у нас є, безусловно, проблеми глибини нашого составу. Я считаю, что наши пацаны самые лучшие. Наши ребята, наша команда выложились искренне, по полной и дали нам всем победу, которую наша страна очень давно ждала. Самое страшное такое, там, какое-то проклятие над сборной Украины – это непрохождение плей-офф, мы наконец-то сменили. И это был, я считаю, что это был главный фактор, потому что теперь все остальные нас плей-офф будут уже не пугать. А Пахоменко что скажешь? Вот 30-го числа у него заканчивается контракт. Как думаешь, оставят, не оставят? Ну, треба залишатись. То есть ты хочешь, чтобы он остался? Давай так, він перший тренер, який вивів нашу збірну на Євро. Треба залишати. Як би хтось сказав, фартовий. Ну, хорошо, ми його оставимо, а там що? Вилетим з спецгрупи даже не вийдемо. Там подивимось. Ну, нормально, будемо грати зараз. Зузуля повернеться після травм. Заграємо, будемо забивати. Не знаю. Смотри, він дуже консервативен просто, да? А якщо ми взяли якогось більш, не знаю, якогось другого спеціаліста, який... Ну, постійно кажуть, давайте візьмемо італійця, ще когось. Ну, мені здається, Фоменко от більше італієць, ніж деякі італійці. Ну, грає на ноль. На ноль, але проходимо, але пройшли. Тому питання знято. Михайло Фоменко залишиться головним тренером на Євро. Давайте сьогодні емоцію оставимо і дадим можливість всім вместе отметить именно эту победу, именно этот выход. Приятно, что задача, которая, значит, была поставлена перед тренерским штабом, перед национальной сборной Украины, выполнена. А когда, значит, задача выполняется, всегда приятно. Слухай, а що ти не радіш за наших? Тебе родичі там в Словенії, що я не розумію? Вийшли, що не радиш? Ну все, вийшли. Вийшли. Ну з такою грою там діяти нічого. Ну що там діяти? З сильними командами краще граємо, до речі, це вже інше питання. То будемо чекати на Жеребкова. Слушай, ну це все класний результат, звісно. Давай смотрити реально на речі. Да? От знаєш, от, як будто ти переїхав в новий дом, ну. Да? Казалось би, результат, да? Класний, новий дом, емоції, все круто. Ну потім, ну, ти заходиш внутрі, да? И видишь, а там немножко попахивает, там нету мебели, нет коммуникации. Знаешь, это вот результат есть как бы. Экономиция, это ж твой Дим. Плохо играли, а сборная Словении хорошо играла? Они, мабуть, так, как могли. Мы могли бы набагато больше. Подождите, у них все игроки играют в Европе, ребята, вы что? Посмотрите, у них все играют в Европе, в хороших клубах играют. Да, у них сегодня стиль игры был, они постоянно били, мы как будто играли против баскетболистов сегодня. Но мы сегодня все были мужиками, дрались, бились за этот результат. И я считаю, сегодня, может быть, мы не показали хорошую игру, но мы бились за это, чтобы выйти на чемпионат Европы. Я бажаю украинцам успеху на Евро. Но если они там будут играть, как сегодня, то им ничего не светит. У Львове и Мариборе было две разных команды. Аргументируй, почему мы плохо играли? У вас было два момента максимум за игру. Это много для фаворита. А кто считал нас фаворитом? Все. Всі фаворити, вважав. Вся Європа, весь світ вважав вас фаворитом. Да. Букмейкери, всі. Красава. А ви себе аутсайдером вважали? Ми взагалі ніким себе не вважали. Ми сьогодні грали в футбол проти команди, яка хоче вийти на чемпіонат Європи. До Євро ще є час. Я думаю, що будемо старатися улучшати нашу гру. Звісно, з такою грою нам буде дуже тяжело, я так правильно говорити. Результат є, я не спорю. Це класно, дуже круто, що ми будемо грати на чемпіонаті Європи, но нужно, знаешь, тоже задумываться о будущем. В любом случае, уважаю твою мнение. Абсолютно погоджуюсь. Є питання там в деяких моментах, тому головне, що ми вболіваємо за своїх, і головне, що вийшли, там да, будемо розбиратися. Да, согласен.